Патріотична благодійна акція, ярмарок. Є символічна назва «Наблизимо перемогу». Організували ми, громадська організація «Об'єднання активіст». Тобто, ця організація – це є той костяк волонтерів, які з 16 березня 2014 року займаються допомогою армії. Військовий допомогою, розкажете, 14-ї бригади. Розкажи, з ким ти сьогодні сюди прийшов? З татом. А тато твій хто? Герой України. Він військовий? Привітую сім'ю дітей своїх, приучуємо до патріотизму, будемо казати, щоб вони не забували, хто їм забезпечує мирний сон і життя взагалі, і навчання. Фактично вся площа вона заповнена людьми, і це говорить про те, що дійсно люди в нас є небайдужі, що люди, напевно, роблять якісь висновки з того, що відбувалося в нашій країні, з того, що відбувається. Шановні друзі, нам є що захищати. Нам є кого захищати, нам є за що боротися. Дуже приємно, що в такому людному місці зібралось багато прихильників української армії. Дуже багато благодійників я сьогодні зустрів. Вони залишають свій суттєвий, посильний вклад у розбудову української армії, у розбудову оборони України. Угоду тую Мінську дотримаємося, дай Бог, повинен бути мир, спокій в державі. А ми всі спільно долучимося до цього і підтримаємо, як це бачимо сьогодні на цьому святі. Я какие? Вот. Даже не попал в кусочек.